Вітаю вас, це тема дня на ЮА Крим, в студії Георгій Спасококоцький. Як учасникам АТО, внутрішньо переміщеним особам отримати житло? Ну, крім відповіді риторичної, наприклад, ніяк, все-таки спробуємо розібратися. Отже, в першочерговому списку на отримання житла в Києві перебуває 501 родина переселенців-атошників. У позачерговому списку, в якому перебувають люди з інвалідністю внаслідок війни, учасники АТО-переселенці, таких налічується 39 осіб. Про це йдеться у відповіді Департаменту будівництва та житлового забезпечення КМДА на інформаційний запит телеканалу «Суспільне Крим». Про потреби переселенців, учасників бойових дій у житлі будемо говорити сьогодні. З нами в студії Рустем Халілов, учасник війни на Донбасі, керівник організації «Кримгазі», та Вельдар Шукурджиєв, учасник війни на Донбасі, заступник керівника організації «Кримгазі». І пізніше до нас доєднається В'ячеслав Серпокрил, голова громадської організації «Нова нація». Вітаю вас. Я так розумію, раз ви в цій студії, значить, квартир ви ніяких не отримали. Не отримав. Підозрюю. Да? Очевидно, тому що насправді, по-перше, взагалі в Києві, наприклад, отримати квартиру – це щось, мабуть, неймовірне, власне, і в інших містах так само. Я сьогодні намагався знайти якісь цифри по Україні. А скільки ж взагалі учасників АТО отримали житло, або учасники АТО і внутрішньо переміщені особи? Якихось загальних, єдиних сукупних цифр немає. Але по різних областях, за повідомленнями місцевих адміністрацій обласних, десь за рік загалом всього 120 людей, десь 130, десь 140. В цілому це небагато, і це всі категорії, всі, абсолютно всі. Що, будемо розбиратись, чи є взагалі у вас шанс отримати ці квартири. Ви учасники антитерористичної операції, фактично, будемо називати це своїми іменами, війни, да? Ви пробували кудись звернутись? Да, ми пройшли вже всі ці круги ада. Пробачте. Я думаю, ви тільки ще на початку. Ми навіть не за квартири мови не було. Була мова, от ми є переселенці, будь ласка, дайте нам гуртожиток, щоб ми самі там відремонтували, самі, хоча б гуртожиток. Вы знаете, что мне ответили? Вот Вельдар свидетель, чиновники, это чиновники, не какой-то там клерк в каком-то там департаменте. Нет, это чиновники вот именно высшего ранга, да? Мне кажут, программа государства, программа КМДА, вот он сидит и вот это мне заявляет, да, что они считают, что переселенцы в Киеве, их не должно быть. Прекрасна відповідь. Прекрасна відповідь. Було б бажано, щоб вони її дали. Да. А так, це кулуарна така відповідь, а так нас футболять Міністерство ветеранів каже, у нас нічого немає, ідіть в Мінреінтеграції. Мінреінтеграція каже, от ми ж зробили цю постанову 582, ідіть в КМДА. Возвращаємося в КМДА, нам кажуть, да ви що, цю постанову вже відмінили, анулювали. Ідіть в Мінветеранів. Пробачте, такі круги, колись і терпець, і що нам потрібно, да, взяти, прийти, знайти там, к примеру, где живет мэр, поставить рядом палатки, пусть он живет там в шикарном доме каком-то, да, а мы будем там рядышком тоже в палатке жить. Що ж ти зробиш, да, так? Или там к Министерству ветеранов пойти. Хороший район, кстати, да, на Хрещатике. Там, я смотрю, рядом строятся, и площадки есть, где палатки поставить. Я не знаю, вот, як кажуть, не разумею. Как-то должно быть отношение другое. Давайте так, в Крыму не считали, здесь, уже, там... Як тільки про нас не казали, так? Вже ми, як треба, які докази потрібні? Які докази потрібні для цієї країни? Не для країни, на самом-то деле, для цих, чиновників своя країна у нас. Так. От іменно так. Що ж, так склалось, на жаль. І історія ще однієї людини, можливо, ви його навіть знаєте, Руслан Аблаєв.
Да, это наш Він брат. учасник теж війни на Донбасі, переселенець. 10 років прослужив в армії, тобто ще Так. починаючи до війни, і за станом здоров'я недавно звільнився в запас. Ну, Так. що він розповідає, давайте подивимось. Він герой, розвідник. Мне пока я служил, было жилье, там в армии жил. А как уволился, все, я стал никому не нужный практически. И вот обращались разные государственные структуры насчет выделения какого-то либо жилья, хотя бы комнаты в общежитии. Ну, пока никто не хочет помогать. Ну, я, в принципе, сразу же начал заниматься, потому что я понимал, что я приеду, и мне где-то надо будет жить. Вот так вот. Ночевал у друзей, искал там в интернете, связывался по этим организациям. И все из-за этих проблем с ковидом, многие инстанции закрыты, и это все время тянулось. В принципе, пока свои деньги были, какие-то накопления, я пытался снять комнату, какое-то жилье. И вот сейчас, опять же, нужно где-то жить, куда-то, может быть, завести семью, и это остается основной проблемой. Потому что заработать не всегда можно с моим состоянием здоровья, так как я постоянно сознание теряю, и не могу на определенных работах работать. Нужно, чтобы какая-то была помощь тоже государства. Ну і, власне, є закон, за яким ветерани АТО мають право. 14 пункт, 14 стаття цього закону говорить про те, що першочергове право на забезпечення житлової площі мають ветерани АТО, учасники бойових дій, які дістали поранення, контузію або каліцтво. Це першочергова, поза чергою, скажімо так. Ну, тим не менш, виходить так, як воно виходить. У нас на зв'язку В'ячеслав Серпокрил, голова громадської організації «Нова нація». Вітаю вас, пане В'ячеславе. Слава Ісусу Христу, слава Україні, вітаю вас. Наскільки я знаю, ви вже не перший рік займаєтеся цією проблематикою, штурмуєте різні відомства, різних чиновників і достатньо обізнані з цією історією. Ну, дивіться, а як на практиці, чи є взагалі якісь шанси отримати учаснику АТО, да ще й внутрішньо переміщеній особі, житло? Дивіться, це питання регулюється станом на зараз постановою номер 280, затвердженою Кабінетом міністрів у 2018 році. І ось за цей період 18, 19, 20 рік на черзі по цій постанові стоїть приблизно 3,5 тисячі людей. Це по Україні? По всій Україні. Станом на зараз отримало близько 400 сімей, тільки близько 400 сімей отримали ось таку компенсацію. Звичайно, що фінансування її надзвичайно, скажімо так, якщо такими темпами будемо отримувати гроші, то треба буде їх чекати 10, 15, 20, 30, 40 років, я не знаю скільки. Бо черга постійно ж збільшується, виходячи з того, що в нас постійно йдуть ротації на фронті, і люди йдуть на фронт тощо. Тому при такому фінансуванні це надзвичайно таке, знаєте, мало-помалу, скажімо так. Стосовно позиції, ось тут казали ви про Київську міську державну адміністрацію. Я мав честь до війни, і станом зараз юридично очолюю партію «Удар» в Луганську, і саме ударівці в Луганську перші взяли зброю в лютому 2014 року і дали першу збройну відсіч цим виродкам та колаборантам, бо ми там були, ми все це бачили, ми з цим боролися ще до того, як все це почалось. І як це почалось, ми були перші. Скажу вам більше, значить, за цю нашу позицію, за цю мою позицію, вся моя родина в 2014 році в червні була захоплена в полон разом з батьками літніми, з моєю дитиною. І це були для мене надзвичайно трагічні події. Багато ударівців, ось саме костяк ударівський, були добровольцями батальйону «Айдар». Багато хто з моїх побратимів були також в полоні. Це і Роман Кузьменко, лідер Алчевського удару, це і мій заступник Леонід Алпатов, яких катували в цих підвалинах будівлі Служби безпеки України тощо. І є надзвичайно героїчні, набагато героїчні, ніж я. Люди, які реально були в самих гарячих фазах 2014 року ударівці. От спитайте за нагоди у пана Кличка, чи
надав він бодай якусь От ви знаєте, я тільки допомогу. хотів до цього підвести, тому що ви так довго розповідали про удар, я був переконаний, наприклад, що у вас особисто з квартирою все склалося. А як, до речі, у вас? В мене вже і батько, який є був інвалідом, якого забивали прикладами автомата у власному будинку в місті Луганську, і дитина, яка має надзвичайно велику психологічну травму і наслідки для здоров'я, і багато ще чого такого неприємного, про що я не хочу. Ось спитайте у пана Кличка, з яким я неодноразово спілкувався з слідчим часу, чим він допоміг своїм побратимам, які хтось в нього з інших організацій, хтось був в нього на фронті. Весь Луганський обласний удар були добровольцями, пішли поранення, гарячі фази війни 2014 року, багато хто в полони і так далі. Нікому нічого. Ось таке відношення з боку київської адміністрації. Ну, скажімо так, дивіться, таке об'єктивне і рівне відношення. Ну, ні сепаратійцям, це суб'єктивно. Я іншим, вважаю, що людина, яка є лідером і знає, що ці кращі представники, скажімо, не партії, але представники українських патріотів, які взяли зброю в 2014 році, ризикуючи своїми, в нас же ж родини всі там були, і ви знаєте, що за нашу позицію страждали не тільки ми, а й наші родини, і, як я вам казав, на прикладі не тільки моєму, а й моїх побратимів в тому числі. Ну це таке питання. Щодо 280-ї постанови, приблизний порядок цифр я вам сказав, ось близько 3,5 тисячі станом на зараз зареєстровано. За ці роки отримали 400, близько 400 людей. Ну і ось таким чином черга збільшується, а фінансування зменшується. От дивіться, є певний порядок, як оці кола пекла проходить. Треба зібрати якийсь пакет документів, принаймні для того, щоб стати в цю квартирну чергу. Тому що стати в квартирну чергу і отримати квартиру – це дві великі різниці. Який пакет документів треба першочергово подати? Хто на що має право? Дивіться, якщо чесно, то ніякої складності в цьому питанні немає. Там елементарний пакет документів, стати треба на чергу на квартирний облік. Це все робиться в тому місці, де ви зареєстровані як внутрішньопереміщена особа. Ну і там перелік документів, там якихось там ксерокопії цих там паспорта, посвідчення, УБД тощо. Там немає жодних таких складнощів, які б мали би затримувати саме процес постановки на чергу. Питання в тому, що черга надзвичайно повільно двигається. Ось в цьому питанні є. Займаються цим, приймають документи районні та місцеві управління соціального захисту. Вони формують чергу, але розпорядникам цих коштів, ось це з минулого року, до того було Міністерство соціальної політики, а наразі передали розпорядникам цих коштів є Міністерство у справах ветеранів. Постанова 280 є недосконалою, її треба, там не враховані деякі питання з жилищного кодексу у РСР, бо ми по ньому ще, він є основополагаючий і регулятор по всіх цих житлових питаннях. Ми займаємося внесенням змін до цієї постанови для того, щоб його вдосконалити. До речі, при призначенні нового міністра Мінветеранів пані Юлією Лапутіною ми зв'язались в тому числі з нею, і ось буквально на днях нам призначили робочу зустріч з нею по цьому питанню. Тому ми постійно якось знаходимося в комунікації, якось намагаємось донести цю проблематику, бо ми розуміємо, що окрім нас вона нікому не потрібна, тому ми і далі це питання тримаємо на контролі. Я був нещодавно в офісі омбудсмана з цього приводу, а омбудсман також направила до міністра Лапутіні свої пропозиції щодо того, щоб привести у відповідність постанову 270 до інших законодавчих норм, тому що постанова – це є нормативно-правовий акт, але вищу силу має закон України. Я маю на увазі зараз Житловий кодекс України, якому вона має там норми всі мають бути співпадати. Власне, могло бути взагалі значно зовсім інакше. Наприклад, хочу нагадати, що у 2019 році в ефірі «Армія Інформ» Галина Третьякова, ви знаєте, таку від «Слуги народу» з парламентського комітету, заявила, що ми виступаємо за аудит держави в цілому, зокрема пільг та соціальних виплат, які нині надають військовослужбовцям. Слід передивитися і перелік пільговиків,
Якщо це був контракт, і людина свідомо йшла на отримання високого грошового забезпечення, продавала свою найману силу для того, щоб захищати країну, це був вибір цієї людини і тільки так. Ну, натякнули в 19-му році, що ви ж зарплату отримували в армії, да? Ну, все. Для чого вам? Які ще квартири? Ну, з іншого боку, можна і так подивитись, да? Там, я хотел немножко добавить словам коллеги. Да, вот, Ильдар является участником рабочей группы, тоже по 280. Мы обращались к нашим депутатам, старались какую-то тоже от имени организации принести пользу в этом вопросе. Просто суть в чем? На тот момент, когда формировался бюджет, 3,5 миллиарда для закрытия программы. 1,2 миллиарда был запрошен бюджет на этот год. Выделено 240 миллионов. Вот, порядок цифр говорит о себе, как будет двигаться эта очередь. Как будет решаться этот вопрос. Да. Ну, як буде вирішуватись? Тут, якщо так з арифметичної точки зору підійти, Вільдар, скільки ви будете в черзі на квартиру стояти? До речі, ви стали вже в цю чергу чи ні? Прийняли у вас документи? Я не встал, еще не встал. Чому? Не прийняли документи? Нет, документы то там не в документах, там геть проблеми нема. Документи, як сказав колега, все там дуже легко. Особисто я не встав. Чому? Не знаю. Ви не вважаєте, що взагалі ви маєте шанси в найближчі 10, 15, 20 в цьому році буду вставати, це однозначно буду вставати. А де? В Києві? Ну, дивіться, в Києві, от знову ж таки, ми там ще один департамент. Так склалося, що моя родина вся в Києві. От ми в ще один департамент КМДА, департамент соціальної політики, подали запит, і на запит нашого каналу департамент повідомив, що з загальної кількості внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України, ну, ви попадаєте в цю категорію. Дякую. І люди, які потребують грошових компенсацій, значить, цей список складає 358 осіб. Ну, от ви можете бути 359-м. І з 2018 року субвенція з держбюджету місцевим бюджетом розподілена всього на 32 особи. Зокрема, в 2018 році на 5 осіб, в 2019-му на 3 особи і в 2020-му на 26 осіб. Така цікава історія. Ну, зрозуміло, що це по Києву. Якщо буде така динаміка продовжується, то 26 осіб, якщо 359-й... Ні, ну дивіться, динаміка з 18-го трошки краще. Да? Біля 15 років. Потім 3, а тут біля 15 років. Десь років 15, да. Ну... Есть еще одна постанова, это 582, хотя вот тоже КМДА утверждает, что я аннулировал. Постанова Кабмина гласит о расселении и предоставлении мест компактного проживания для внутренне перемещенных особ. Так. Временного жилья, но существует такая постанова. Она, по крайней мере, по відношенню до нас, от ми ходили і випрашували, да, вона не працює. Ну, а тим часом Кабінет міністрів якраз перед Новим роком, 23 грудня, він відрапортувався на сайті Кабміна, що Кабмін спростив умови отримання житла для внутрішньо переміщених осіб. От я зацитую, це повідомлення. На засіданні 23 грудня 2020 року Кабмін ухвалив постанову про внесення змін до порядку надання в тимчасове користування житлових приміщень з фондів житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, відтепер внутрішньо переміщені особи зможуть отримати житло в будь-якому населеному пункті, де наявне таке житло, а тут, звичайно, дьявол в деталях, то важливо. А не лише в населених пунктах, де людина перебуває протягом року на обліку в єдиній інформаційній базі даних про ВПО. Також зміни передбачають, що органи місцевого самоврядування будуть визначати додаткові критерії, за якими надаватиметься житло. Ну і, знову ж таки, Кабмін нагадує, що в цьому році, в 21-му, Мінреінтеграції отримає збільшений бюджет. Якщо за результатами 2020 року житлом було забезпечено 74 родини, то в 2021 році ця цифра зросте до понад 300.
Вот тут весь казус, да, то есть с одной стороны Кабмин принимает такие постановы, с другой у нас децентрализация власти, ОТГ и все остальное. То есть вот ты приходишь в ОТГ и говоришь: ребят, я вот переселенец, я хочу. А мне отвечают: ну, извините, но у нас свои есть атошники. То есть мы сначала забезпечим их, а потом уже возьмемся за переселенцев. То есть, иначе говоря, инструмента работы вот этой постановы по збільшенню и все остальное с ОТГ немає. Ну, в принципі, та сама історія з виділенням землі. Тобто, да, це всього касається. Да, ну, теоретично, в принципі, будь-яка людина, будь-який громадянин України має право там, на 15 соток землі для садівництва, значить, там, ну і так далі. Ну, 5 участків. Да, ну, да. Практично, да. Теоретично, вірніше, законно. Але коли приходять, місцева влада каже: ні, ну, ви знаєте, у нас тут або там нема, Киев або недоцільно. нам ответили в радиусе, попробуйте, вот в радиусе 80 километров, вы, говорит, ничего не найдете. То есть пробуйте дальше. Угу. Ну, як варіант, да. Ну, з іншого боку, є така історія. Ні, пробачте, пробуйте. Пробуйте. Ну, от ми бачимо, що не тільки Київ, слава Богу, багато будівництв, багато будується різноманітних житлових комплексів, не тільки в Києві. Це добре, напевно, це добре. Людям десь треба жити. І там, коли виділяється земельна ділянка забудовнику, то якась частина цих квартир, вона йде на соціальне житло, яка місцева влада може це житло розподілити от якраз тим людям, які стоять в чергах. Ну, звичайно, якщо елітний житловий комплекс, то, от, наприклад, норматив для вас, да, от норматив, це на одну людину 13,65 квадратних метра на людину. Ну, в Києві цей коефіцієнт множиться на 1,75. Ну, тому що в Києві, якби, да. Але не більше 52 метрів квартира там, для однієї людини. Ну, звичайно, там в елітному якомусь центрі, мабуть, якимось елітним пільговикам є шанс отримати квартиру. Ну, позачергово. Є таке, да? Ну, генерали теж в АТО бувають, і там прокурори, їм теж треба. Ну, а де вони будуть жити? Ну, з іншого боку, да? Ну, давайте ж подивимося якось. Да. Як в анекдоті, там, син майора питає, там, а я буду там прапорщиком? Будеш, там, а лейтенантом, а капітаном будеш, а генералом? Ні, генералом синок не будеш, генерала свій синок є. Да. Так. От така ситуація. Ну, що ж, тим не менш, я думаю, що є сенс, можливо, об'єднуватись з іншими громадськими організаціями, подолювати цю ситуацію. От я хочу В'ячеслава Серпокрила запитати. Ви достатньо давно боретесь з чиновниками в цьому ключі. Чи є якась горизонтальний зв'язок з іншими громадськими організаціями, щоб гуртом якось легше і батька бити? Ну, на жаль, я вам хочу сказати, що надзвичайно пасивна основна частина людей виходить на якісь акції прямої дії тощо. Ну, ми, наприклад, навіть прости Господи, президента Зеленського спонукали на нашу зустріч. В 19-му році він провів з нами робочу зустріч, коли ми там були під його там офісом президента там з палатками тощо, провів з нами зустріч, і на цій зустрічі була присутня ще тоді міністр Коляда, всі ці там його чиновники, і він нам обіцяв зробити багато чого, але, на жаль, жодного з того, що він сказав по нашому питанню реалізації цієї забезпечення житлом АТО ВПО, він не зробив. Тобто він просто, вибачте на слові, пробалаболив. Але це вже в принципі все зрозуміло і так, хто він і що він. І до чого це я веду? Що надзвичайно мало людей було знаходилось в підтримці для того, щоб тиснути на владу, розумієте? І якщо б ми об'єдналися ось по той горизонталі, по якій ви кажете, якщо б ми один раз би вийшли так колективно і вийшли з намаганням знаєте, достатньо радикальним, то я думаю, що ця справа пішла би з рельсів, бо ми знаємо, як в ці кабінети входити. Ми знаємо, от я хочу вам сказати, що ось наш фронтмен з цього питання Микола Греков, який є ініціатором і локомотивом і
цієї постанови 280, коли вона була придумана і реалізована, і до сих пір її реалізовує. Виступаємо на всіх там засіданнях бюджетних комітетів, проштовхуємо намаганням збільшити ці видатки на кожного року. Комунікуємо зі всіма міністерствами. Про Третьякову взагалі я не хочу навіть коментувати цю недодепутата, недоукраїнку, бо я взагалі не розумію, що вони там роблять. І я розумію, що з цією владою, яка є антиукраїнська, нам взагалі нема що робити. Ми маємо готуватись до того, аби їх найближчим часом змістити. І в нас же ж є не тільки питання забезпечення житлом. У нас є ще головне питання – це відвоювати наразі окуповані та анексовані території та йти в наступом на Московію, яка має згоріти у вогні, як наш одвічний ворог. І тоді хватить житла всім будемо розселятися на нашій Кубані і будемо вже захоплювати ті території, які належали до того нам. Тому ось такими намірами, звичайно, ми маємо об'єднуватися і за там релігійними принципами, і за територіальними, і за нашими світоглядними речами. Ну, що тут не додати, більш оптимістичного фіналу програми годі очікувати. Дякую всім учасникам. Будемо боротись. Дякую. Ну, що ж. До побачення. Це була програма «Тема дня» на Суспільне Крим. Побачимось.